Всім привіт, друзі! Як завжди, у цій порі раді вас вітати, і в незалежності від того, ракетні атаки, ще якась, ми все одно в ефірі будемо проводити ті бесіди, які, я сподіваюся, вам будуть цікаві і корисні. Тим більше, у нас сьогодні день волонтера, і в такий день гріх було б не запросити сюди волонтера. От, причому, знаєте, людину, яка, окрім того, що він волонтер, він ще дуже творча людина, тому що дуже складно перерахувати за все життя, чим тільки не позаймався в творчій царині пан Руслан Горовий, бо він був від телеоператора до поета, від літератора до антрепренера, від актора до телеведучого. Я нічого не забув? Ще якісь були так ролі? Так багато вже на кілька життів. Знаєте, я все згадав таке. З того, що я пам'ятаю в голові твій життєвий шлях, то, по-моєму, я все згадав більш-менш. От, ну, в общем, Руслан Горовий. Ну, і, по-перше, вітаю тебе з Днем волонтера. Руслан, до речі, займався такою дуже благогодною, і займається такою дуже благогодною справою. Він себе називає. Як ви називаєте вашу бригаду? Ми називаємося циганський табір. О, циганський табір. Да. Добрий вечір. Да, добрий вечір, я диспетчер. Які у вас потреби? Добрий вечір, я диспетчер. Вирубаємо світло, да? Да. Але якщо серйозно, то Руслан, до речі, дуже цікаво, ми ще з ним про це поговоримо. Він от з перших днів війни, окрім там того, що всі займалися, він взяв, знаєте, під таке шефство дуже постраждалі місця Київської області, наприклад, село Мощун там і так далі, там, де реально були величезні бої майже весь місяць, і де люди там до останнього були без нічого фактично. Я так розумію, там є певні просування дуже серйозні, да, в порівнянні з того, про що ми з тобою говорили кілька місяців тому. Ну, треба розуміти, що найбільша біда, яка там сталася, це з не з самим селом Мощун. А дачні кооперативи, кілька дачних кооперативів, які розміром з саме село, які на відміну від села, яке погано чи добре відбудовували, то там нічого не робилося, тому що не було світла всі ці місяці. Світло як зникло в перших числах березня. Його не було через законодавчу казуїстику. І весь цей час, зокрема, наш циганський табір пушив цю тему, де тільки можна. Ми щиро дякую за те, що піднімали цю тему. Дуже багато людей долучалося, різних і блогерів, і взагалі всіх небайдужих. І зрештою так вийшло, що на День подяки я був далеко звідси дуже. Я сидів дуже-дуже далеко. Ну там, де і треба селі, сидіти, в селі, на День в Америці, США. Да, в Сполучених Штатах. Індика їв? Їв, звісно. Все, красиво. Був привід. І я сижу, значить, да, щоб ви розуміли, це в мене день, я сижу, тут абсолютно інша країна, абсолютно інше відчуття того, що Індичка відбувається. Там. Ще роблять, ще не було, ще вечері не було. І раптом в телефоні мені приходить повідомлення від однієї сім'ї з Мощуна, Ігоря і Наталки, які там з дітками. Я відкриваю його, і там таке темно. А потім так, включай, і в них запалюється лампочка, і я бачу, як в тій хаті, яку от відбудовували, діти стрибають від радості, там запалилося світло, і я, мабуть, це розплакався вперше за час війни, тому що якісь дуже вже сильні емоції, тим більше, що емоції на відстані, вони ще сильніші. Коли ти поруч, коли відбувається навіть жахіття, ти якось тут збираєшся в коробочку, тримаєш себе. Да? А коли ти далеко і розслабив булки, так сталося, біля тебе абсолютній безпеці бігає твоя дитина, от, літають пташки, ти не боїшся гулу літаків, які лежать над головою, або навіть військової техніки, яка проїжджає повз, куди їй там треба. І тут раптом ти бачиш, що за багато-багато тисяч кілометрів люди, діти радіють світлу. Ці емоції не можна передати абсолютно. І я не витримав, це правда. Хороша історія. Ну добре, ми зараз повернемося. Хороша історія, що світло дали. Там ще під'єднують. Але в принципі, час від часу мені приходять нові. Руся, в нас вже теж є. Руся, і в нас є. Руся, ми вже бачили цих людей. Скоро і по нашій вулиці приїде КамАЗ з пряниками. Все буде добре. Вони вже мене успокоюють. Ну, я думаю, да. Я думаю, українці взагалі перетворюються на націю, яка зможе всіх заспокоїти після того веселухи, яка у нас триває. Ну, менше з тим,
Я от що тебе хотів спитати, давай ми, я ж кажу, трошки пізніше повернемось до твоєї волонтерочки, але от зараз би хотів, ти, власне, сам згадав про Америку, що ти там їздив з концертами, збирав гроші, там, само собою, і так далі. От мене дуже цікавить, ну, по-перше, я тебе вітаю з тим, що ти якраз, коли був блекаут, тебе тут не було, це хороший досвід. Я, хоча, з іншого боку, це забавно було. Знаєш, я тобі про цю штуку зразу про блекаут скажу, як сприймається, коли ти дуже далеко. Коли люди там дуже далеко, але налаштовані на Україну. Тобто українці, родичі їх, які там, можливо, американського походження, але які переживають за Україну. І коли масово люди не можуть ні з ким зв'язатися. Да. Масово розуміють, наскільки там страшно, і вони далеко, і не можуть нічим допомогти. Це прямо напруга відчувалася прямо в повітрі. Як люди, здавалося, рвались би туди, вони б, якби могли, сіли б всі на літаки і прилетіли сюди, просто щоб засвідчити, що вони з нами. А от мені дуже цікавий момент, то ти вже їздив, ти ж не перший раз був за кордон, але от все-таки дуже далеко, тому що Польща – це все одно от відчуття, що це зовсім поруч, там, воно вже і ракета в Польщу прилітала, тому таке, ну, звісно, за кордон. Але все ж таки. А от коли ти от на інший бік світу полетів, це вже зовсім інша історія. От які відчуття, коли от ти вперше, ну не вперше, коли ти виходиш і ти розумієш, що ти десь так далеко від війни, що напевно таки можна видихнути. От що це за відчуття? Поясни, будь ласка. Всі, хто виїжджає туди вперше, накриває. От розкажи це, ти мені казав це перед ефіром. Я коли виїхав в Польщу, не від'їхав від кордона, вже написав пісню, яка, як по відчуттям, що тут відбувається, яка відмінність. Да? А що стосується, коли ти дуже далеко, це, от, наприклад, я б тобі почав розказувати, да, про Тихий океан. Про те, що, слухай, дивись, знаєш такий Тихий океан? Він там гудить, але кити, коли припливають, вони так голосно кричать, що ти чуєш китів, ти їх бачиш, там бігають чайки, якісь краби. Тобто в якийсь момент, коли б я тобі це розказував далі, продовжив, ти на мене дивився як на ідіота. Це як на ідіота, тому що у тебе тут війна, в тебе абсолютно інші еті, ось відмінили повітряну тривогу, кудись прилетіла ракета, десь прийшла похоронка, ще щось. Реально бісить, коли люди, вибачте, я просто згадую, я ж розумію, що нічого поганого цього немає. Люди, наприклад, поїхали зараз, там, ну, наприклад, навіть тимчасово, і люди просто викладають фоточки, клас, вони там гуляють, європейське місто, і з одного боку думаєш, ну от клас, красиво, думаєш, бля, нахрена ти це викладаєш? Слухай, ми всі люди, знаєш, не зли, бляха муха. Все насправді дуже просто. Соціальні мережі тому і з'явилися, що у людей потрібно шукати щось спільне. Тому я ніколи ні за які прояви чогось, любові, прояви якоїсь там натхненності, прояви радості ніколи не злюся, тому що інакше все це абсолютно неважливо. Інакше все, що ми робимо, абсолютно неважливо. Тільки емоції залишаються з нами впродовж життя. У них не буде так само іншого життя. Ніхто не вибирав, щоб замість Сєвєродонецька опинитися в умовному Берліні. І велика кількість людей оціми постами про якісь відвідини концертів, якими щось, вони прикривають свій біль. Іначе вони весь час будуть писати, як і там погано, а людям погано. Це не їх вибір, я знаю про свої сім'ї. Моя сім'я, моя доня плаче і каже, я хочу в Київ. Але вона точно знає, що в Україні не можна, бо bad guys from Russia bombing to Kyiv, бомбить Київ. Так само і моя дружина, вона, це не її вибір лишатися там. Вона намагається максимально робити якісь речі, які б допомагали їй відчувати себе українкою. Вона пише вірші, вона там донатить, вона робить все, що може. Друзі, нагадаю, я просто не втомлюсь нагадувати, що дружина пана Руслана, це, по-перше, теж дуже відома літераторка, але тут поетеса, не, да. Поетеса, але тут ще цікаво інше. Вона є авторкою от тої самої пісні про відьму, яка... Вірша «Буде тобі враже», які да. Всі знають по-різному назву, називається він «Враже», «Буде тобі враже, так як відьма скаже». Це ж теж її, розумієш, наскільки їй воно боліло, наскільки її тріпало там за кордоном, що вона це написала. Тому я дуже спокійно реагую на будь-які прояви, чого завгодно від українців. Бо це наші люди. Угу. Це не їх вибір, це їх просто до цього змусили. Окей, твої відчуття. От ти тут приїхав, і от ти кажеш, накривай. От що це означає? Ну, поясни. Я правда хочу зрозуміти, бо я себе готую до моменту, коли мої колеги... Тобі хочеться сісти, щоб тебе ніхто не займав. Тобі хочеться сісти, закритися і намагатися, тишу, да? Да, намагатися пристосуватися до цього. Багато людей, яких ти вроді знав, але за ці півроку ці всі люди жили теж своє життя. 9 місяців вже. 9 місяців. За 9 місяців можна народити дитину. Тому це кусок життя, коли люди
попри телефони, попри розмови по телефону, по скайпу, про те, що всі разом, але вони вже жили 9 місяців інше життя. І я навіть звертався після того, як повернувся до психолога, тому що психолог сказав, це привід до нових знайомств зі своїми друзями. Ви жили в іншій парадигмі. Добре, що ти відчуваєш цей якийсь дискомфорт. Проговори, пропрацюй з собою, тобі буде легше. Попри те, що тобі здається, ти людину знаєш мільярд років, ви прожили якийсь дуже страшний час по-різному. І це привід, я всім хочу сказати, коли ви будете зустрічати своїх друзів за кордоном, або ви їдете туди, або вони повернуться. Все, це тільки ззовні ми не змінилися. Ми змінилися радикально, і кожен змінився в тому точці, де він опинився. Будь то Сумщина, Львівщина, Чикагщина, який завгодно країна, він змінився. Тому будьте трошки один до одного лояльнішими, знайомтеся заново. Будьте в нірвані, да? Так буде просто. Вам буде просто так легше. Ви згладите якісь кути. Я цього разу був в 6 штатах. Це був такий екстрім, як я і люблю. У мене було таке, що день, переліт в інший штат, переліт, ну, тут катався. Багато було у нас... Посипався хоч, от скажи. А я, мене це не турбує взагалі. У мене нема джетлега, мене не турбує, скільки я сплю. Мені достатньо всього, що я, ну... Я можу спати старий, Руслан, знаєш, у тебе вже сонних пар. Я можу спати по 15 хвилин. Хто знає, зі мною їздив там на Донбас коли, то я міг так от 15 хвилин поспав, і я виспався, і це потім... Це моя бабуся хірург казала, до речі, якщо ти не розумієш, що у тебе нема часу спати довго, то краще поспати не, да, не 2 години, а 15 хвилин. І все. І ти прокидаєшся. І можеш працювати. Да. От у мене це є, тому мені не проблемно. І от ми з Людою давали виступи, збирали гроші на циганський табір, просто внесли інформацію, яку потребували. Спілкування це часом теж дуже важливо з американською аудиторією. Були і покази фільмів, все було по-різному, але ми дали разом з Людою 5 виступів в 3 штатах. А я сам ще покатався трошки, загалом у мене вийшло 11 виступів. Прикольно. От, тому я там не сильно відпочивав. Єдиний у мене був такий один день, коли мене повезли просто, щоб я оце голова відпочила в новий штат, де я ніколи не був, в Орегон. Я хотів все-таки закрити давню мрію і побувати в усіх штатах по West Coast. Угу. В Аляскі я тепер є. І там я, звісно, побачив, що мені здавалося, що я вже все в Америці бачив. Тут опять відкрилися якісь нові горизонти, які просто неймовірні. Тому, повертаючись до самого головного цього спічу, коли кажуть, що нам мало помагають чи ще щось, це дурня абсолютно. Середньостатистична людина в світі, десь живе, яка далеко, ну, не біля України, да, вона може розуміти, що десь іде війна, там, ну, якось так, знання мати, але до кінця це сприйняти не можна. Я дивився на цих людей, які там гуляють по пляжу там зі своєю собачкою, там старші люди або там дітей бавлять. І вони платять податки на те, щоб їхній гавермент нам помагав. І, наскільки я знаю, переважна більшість американців каже, так, треба помагати Україні. Так, Україні треба помагати. То це взагалі все щастя. Це взагалі все щастя, що їхній гавермент не має переконувати їх, попри те все. Розумієте, росіяни засунули язик в світле будущее і сидять тихонько на не відсвічують в Америці. Ні російських прапорів, ніяких російських наклеєк, скрізь українське. Я бачив вплоть до того, що змішались коні люди, може написано там БЛМ і український прапор. Тобто там не живуть українці, але вони сапорт абсолютно українців. Ще там якісь там ті самі і український прапор. Українські прапори скрізь. А, вибач, а чорношкірі американці, вони теж от це розуміють, не розуміють? Мені просто цікаво. Я спілкувався. Ти про БЛМ просто згадав, тому я і спілкувався. Я був, де от вбили якраз біля того. От вони як до цього ставили? Нормально. Бачили мене в футболці з українським етім, показували так. Я абсолютно, ну, тобто, я... Афроамериканці теж це розуміють? Абсолютно. Ну, я думаю, що є і в кожному суспільстві є абсолютно упороті якісь ще там якісь еті, але я не зустрів ні від якої, там, скажімо, расової дискримінації, чи тому, що ну, це я нічого такого не зустрів, тому що, наприклад, ми про це не знаємо, але наші, коли заходили через Мексику, то була напруженість між мексиканцями, яких не пускали в цей момент, так, а квота так. Для українців. Але і від них немає ніяких цих самих. Всі зразу, тільки ти кажеш про Україну, отак, давай там, це саме, без всяких питань.
А росіяни, ще тобі кажу, не відсвічують абсолютно. Я одного зустрів на заправці, абсолютно дикий, блін, персонаж. Попався який з футболки «Росія». З, там, бо іначе як я його определив? Ну так, цікаво. Я раз хотів спитати, що я там. А що, дать бензин, юбте, а? Я став біля нього, кажу, що? Ну, я не буду повторяти в ефірі всі ті самі. Ну, коротше, я номінально мені дуже хотілося його спровокувати. Дай і, ну, тому що камери, да, ну, чесно, було таке бажання, тому що я ж з заповідника. Тут у нас немає. Ех, друзі, я розгадав хитрий план Руслана. Він думав, ага, значить, зараз я йому дам в табло, мені дадуть місяцок-другий, коротше, тюрячки, я посижу, вийду, і вже не треба повертатися. Так, слухай, для того, щоб не повертатися, викидаєш паспорт і йдеш, йдеш до пацанів, де траву курять, і все, кажеш, я наркоман, і лишаєшся. Без на Аляску нафту добувати. От, це наше, якщо може сидіти в Сан-Франциско і нічого не робити. Але, от, і я, значить, його і так, і він просто стояв з кам'яним обличчям такий, намагався на це, і сів тихенечко, уїхав. Тобто він не зміг. Ну, Мразина ж все одно ходила в цій футболці, розумієш? Мразина ходила, але чим більше вони це чують, можливо, ти ж розумієш, що ну, менше натикався. Раз почує, два, бо що, в принципі, це, от дивись, за стільки днів в шести штатах я одного зустрів. Одного. Це зовсім якийсь упоротий долбодятіл був. Ну, це щось таке, абсолютно, так. Да. Або, ну, я навіть не знаю, що можна. А так вони все це, тому що були випадки, розказували, що і там і колеса різали, якщо русський флаг. І причому це робили і темношкірі, і латіноси, і всі. Вони ж, у них же ж ілюзія, що їх всі люблять. Їх всі вертіли на шпилю. Все, що любимо москалю, понімаєш? Сян пендехо, я сказав б латіносу. Абсолютно, вони їх не, ніхто їх не любить, тому що коли відчувають загрозу, це вже навіть не просто там неповагу, там, да, а от загрозу, що Росія несе загрозу світові. Ну, ніхто не буде любити людину, яка несе загрозу, яка теоретично виб'є тобі двері. Мимо унітаза, понімаєш, вкраде собачку, блін, там, или в обратної або в обратної послідовності, розумієш? Абсолютно. От ще хотів тебе спитати, ну, от знову ж таки, в плані, вибач, я такі якісь питання здаю, але просто мені дуже цікаво самому, тому що я просто бачу, ну, от людей, які їздять, і тому от мені цікаво і з них попитати, бо я вже за кордоном не був, скільки відповів, і хрін за ще скільки не буду. От, тому, от, відчуття, коли ти повертаєшся в країну, от що це? Це, от я не знаю, на тебе як знову навалюється весь цей тягар, чи навпаки, о Боже, я готовий цілувати порох тут, просто тому що це вже вдома. От що це за відчуття, коли ти переступив кордон? Ну, звісно, я не можу говорити за кожного відчуття, тільки, я за, про тебе, свої. Тільки за свої, я відчуваю полегшення. От я так відчуваю полегшення. Я от коли з Польщі перейшов, я переходив пішки. Чому? Це інформація недоступна в вашому регіоні. А, ні, я просто думав, на потяг, на машину. Так було простіше, і мені треба було, да, дещо перенести. Коротше. А, запрещеночка подорвий, да? Ну, а як? Хто же має тягати сумки? Цигацька ватага. Так, хто же має тягати сумки? І я прийшов, і в мене було, я як видихнув. Це не значить, що там погано, це значить, що мені тут зрозуміло. Оце ж те, що я казав про 9 місяців, вони ж накладаються не тільки на тих, що там, а ще й тут. Мені тут все зрозуміло, я знаю, що мені робити, я відчуваю себе повноцінною людиною, наскільки це можна, за умов війни, навіть при тому, що я не воюю, да, що мене не беруть. Але я знаю, що я можу робити для того, щоб абсолютно спокійно дивитися в дзеркало. Там, попри те, що я не сидів, я не гуляв, ну, хіба що трошки з дитиною там побавився, я відчував, що я на цьому етапі, Руслан Горовий, не можу там приносити стільки користі, перебуваючи там, скільки тут. От і все. І це не значить, що мені там не подобалось бути з сім'єю, да, там, або там не подобалось ходити по океану і чайок ганяти. Да, це все смішно, це все прикольно, але я розумію, що і поки що я маю бути тут. Але от те, що моя сім'я далеко і захищена, мене дуже гріє. Воно розв'язує руки. Воно дуже розв'язує руки, тому що, ну от бачите, за останній час я там трохи з контексту випав, але знайшлися ці документи, чи як там була доповідь, там, коли сказали, кого мали, ну,
які... Ну, так, звісно. Да, ну, понятно, що мене б грохнули зразу. Конечно. Так, якщо б мене грохнули зразу, це таке діло. Грохнули, да й грохнули. Один раз вмираємо. А якщо б взяли в заручники дітей і заставили б робити щось... Це реалістична історія. Оце, ось де страшне. А так вони далеко, вони під захистом Госдепа. От. Тому я вже не дуже за це переживаю. Всі ж, а дорослі люди, вони мають якось про себе дбати. Добре, і ще одне питання, щоб цю тему фіналізувати. От все-таки, якщо брати не навіть українців, які за кордоном, от просто будь-яких людей, от що відрізняється, от не знаю, навіть в елементарній поведінці, як це відчувається, коли ти там і ти тут? От в чому різниця, в чому ми відрізняємося вже? Не пуганість, ну чи як це сказати? Ні, ну ті, візуально можна там по якимось речам? От, наприклад. Реакція на різкі звуки може бути. Ти можеш вичислити людину. Тобто? Ну, тобто наші зразу в підвал біжать? Ну, в підвал вони не біжать, але оце, знаєш, там... Смикання, так. Смикання може бути, від різких звуків, щось такого. Особливо, хто виїхав недавно. Ну, то взагалі... Не... Хто виїхав недавно. Ті-то вже потрошку, мені здається, там адаптувалися якось до цього. Потім... мені здається, що наші люди більше проводять... В телефоні час. Да, да. Ну, тобто ти бачиш, да. І якщо середньостатистичну там людину за кордоном, вона теж сидить в телефоні, але вона сидить так, знаєш, отак. Ну, да, розслабленненько, да. Тік-ток посмотрел там. Інстаграм, щось там погігікав, то наші сидять отак. Ну, понятно, да. Це можна вичислити. І я кілька разів прямо около вила, в аеропортах, там і ще щось, і я не помилявся. Потім я чув. І дуже багато говорять українською навмисно вже. Це дуже радує. Це прям, да. Дуже радує. Я не думаю, що прям всі, не треба ілюзії строїть, але чим далі, тим свій чужий дуже важливо, мені здається. Тобто в Україні ти там розумієш, що ну, мені, я ніколи там зауважень вже в побуті ніколи не робив, але в мене з'явилася, знаєш, яка штука. Так, російською, ти дебіл? Ні, а знаєш... Ти дебіл, заткнись. А в мене така... Особливо, коли вони з дітьми і діти говорять російською. І мені така от просто от біль. От з'явився такий біль. Я розумію, що ну, значить, ну це от такі тупікові якісь гілочки. Тупікові гілочки. І дитина невинна, що можливо колись вона буде вигрібати за те в теорії. Я не фізії, взагалі вигрібати ментально за те, що зробили батьки. І якщо моїх батьків. Хоча б можна зрозуміти, бо вони жили в тюрмі народів, і там було всі таке саме. То зрозуміти, навіщо роблять це батьки зараз, я, теж не розумію. Я не розумію. Навіть якщо ти російськомовний, навіть якщо тобі це важко. Ну, хоч з дитиною говорити. З дитиною, якщо ти не вмієш говорити з дитиною на рівні 4-5 років. Камон, да. Камон. Перефразовуючи стару дурну дитячу таку віршику прислівку. Хіба дитина винувата, що мати вата? Ну, можна і додати мама ще... Мама і тато, да. Вата. Вата. А можна і дієслово там, певно, використати, if you know what I mean. Ну, то вже хай в міру власної розкушеності. Це боляче. Це прямо боляче. От чомусь мені, знаєш, я так на це став реагувати. Так, звісно, я теж. Звісно, що я не роблю зауважень, тому що взагалі робити дорослим людям зауваження – це таке безумство. Це безумство. Я розумію, що це просто тупік. От я от дивлюся і думаю, так, це тупікова гілка, це тупікова гілка, це тупікова. Треба мовний патруль, коротше, водити і стріляти на... І що буде? Да я жартую. Та переб'ємо друг друга, як при... Я жартую, не треба. А хтось вирішив пожартувати, тра-та-та-та-та. Ні, це не варіант. Власне, тепер пропоную, все-таки давайте згадаємо, що сьогодні День волонтера. Черговий раз подякуємо прекрасній роботі українського ППО. Подякуємо також нашим, я сподіваюся, це були ми, хто б ще це міг бути, які сьогодні зранку нанесли удари по двом аеродромам, де базуються ці військові злочинці, ця мразота ублюдочна, яка обстрілює, ну, пілоти і бомбардувальна авіація, ця стратегічна Ту-95, Ту-20, Ту-160, які обстрілюють наші міста. Ну, от, за різною інформацією, там було пошкоджено від 6 до 8 літаків, відповідно, їх стало менше з тих, які обстрілювали сьогодні Україну. Тому, ну що ж. Як каже моя Люда, все, що їх вбиває, робить нас сильніше. Абсолютно, прям в саму точеньку. Так от, я пропоную все-таки згадати, що День волонтера, і все-таки повернутися до твоєї волонтерської діяльності. По-перше, розкажи, будь ласка, от ти ж їздив з концертами, там, що ви там зібрали, там, тра-та-та, а потім, звичайно, про
твою циганську ватагу, чим будете займатися далі, які нові завдання, які взагалі твої думки про волонтерство. Ну, давай поки це, а потім я ще спитаю про волонтерство. Коли я вирішив, що все ж таки зробити кілька зустрічей в різних штатах з місцевою громадою, було дві мети. Перше, все ж таки треба спілкуватися вживу. Якщо є можливість виїхати, треба спілкуватися вживу, тому що живе спілкування не замінити нічим. Друге, в мене було бажання все ж таки залучити до того люду. Люда написала за час повномасштабного вторгнення. Я ніяк не люблю це слово, але не знаю, як його замінити. Коротше, за час війни, хай от буде в самому прямому розумінні, з самого початку. Додобуватися. А війна почалася в 14-му році. Ну, хорошо, хай буде спочатку саме війни. Вона написала багато віршів, і деякі дуже сильно стрельнули зараз. І люди потребують цих віршів, хочуть слухати вживу. І я хотів познайомити її з тими людьми, принаймні, які до того допомагали мені робити ці всякі там зустрічі в Америці, і я хотів її витягнути, щоб вона, можливо, далі перезнайомилась і сама робила, могла збирати гроші, волонтерити і таке інше. Книжки, які ми там продавали, я просив всіх сприймати це як донати, як цивілізовані донати, ви нам книжку, а в нас є гроші, які ми можемо спокійно витрачати, як ми захочемо. Чому? Тому що українське село дуже специфічна штука. Хто хоч раз був в селі, то знає, що у сусіда собака за ногу покусала, мілоча приємна. Да? Буває, ну, це село, це наша ментальність, яка, щастя, не константа, і все міняється. Все потроху міняється в кращий бік, але дуже важко, якщо ти збираєш гроші, робити звіти, тому що ці люди теж присутні в соцмережах. Починається хейт. У мене був неприємний дуже випадок, коли ми з Людою купили Жигулі, там купили якісь там Жигулі нещасній людині, яка фактично дали їй удочку, щоб вона могла ловити рибу, щоб вона далі могла свою сім'ю прогодувати, щоб могла допомагати іншим. Тому що ті засранці розстрілювали їх як в тірі, і його машину, яка була достатньо нова, просто постріляли, хата згоріла, ну такі діла. Ну то я почув, скільки хейта і на нього, ну мене, мені той хейт до одного міста, але скільки хейта випало в селі прямо від тих людей, які живуть поруч, на того, а чому йому умовно, а чому не мені, а ще чомусь. І тому у мене така завжди відповідь, бо що це мої гроші, я маю право допомагати тому, кому я хочу. І оці поїздки давали можливість зібрати гроші і розпоряджатися умовно без звітів. Я все одно пишу звіти, але я можу написати точну суму. Скільки заплатив за дрова, скільки заплатив за дах, скільки заплатив за те. Тому що, щоб не провокувати цю заздрість, щоб не провокувати ті низменні якісь речі, які в нас ще присутні. Тому що часом ці нападки на своїх же сусідів, яким допомогли, вроді як більше, як думають люди, це така захисна реакція. Люди дуже хочуть повернутися до стану, як було до. Не розуміючи, що як було до 24 числа, до 4 лютого, тут уже не буде ніколи. А що ніколи? От як до? Я, наприклад, мрію тобі, скажу єдине про що. Заснути, от прокинутися зранку і подумати, а я не буду читати новин. Розумієш? Це ж трошки інше. А людина хоче прокинутися зранку, а будинок на місці. А фотографії батьків, які згоріли, на місці. Ну як це? Отак. Так, а це неможливо. Правильно. І тому от такі захисні якісь реакції. Саме тому час від часу просять гуманітарку, яким навіть не потрібно. Не були такі випадки. Ну, наприклад. Там, а це що, памперси? Дайте мені, а на що вам памперси? От така включається захисна така реакція, що я от нагрибу, і в мене було, от вроді все є. Ну, нічого, ми з цим, ми ж ведемо просвітницьку діяльність, ми ж спілкуємося, кожен раз пояснюємо. І тому міняємо ментальність села. Ми намагаємося, принаймні, тих людей, з якими спілкуємося, поміняти. І нам вдається, ми знаходимо такі бриліанти, реально, в селі, які зараз, які просто, мені здається, що це буде та наступна інтелігенція, яка породить ще і змінить наше село. Тому що болото в нас і так є, а це брулянти, які вже знайдені, їх треба огранити, допомогти. У мене є кілька там людей, які ми можемо привезти, віддати гуманітарну допомогу. І я знаю, що вони роздадуть чітко, вони зроблять звіти на місці і не будуть боятися хейта, і не будуть переживати, що їх там хтось. Так що все дуже просто, насправді. Треба, це весь час робота,
це повсякчасна робота. Я просто дивлюся по своїх, там в Ютубі, десь на моєму каналі, там раз вже написали. А от вона така, отака, отака. Я кажу, не мірятись горем, пишу. Це не робить честі нікому. Ніхто це життя не заслужив. Ніхто не заслужив війну. Ніхто не заслужив спалені хати. Ніхто не заслужив бомбу. Ті, хто заслужив, то у них чомусь хати не спалені досі. Ну то таке вже. Ну от так от я... Я про Віктора Медведчука там і все. І тут ну, так, бачиш, да. Я кажу якраз про цих людей, які постраждали. Ну і намагаюся їм пояснити, да, буде по-іншому. Ну да, ми не можемо повернути щось, але ми можемо будувати нове. Не чіпляйтесь за старе, його нема. Все забудьте. Як ти там казав, ще коли ми з тобою перший раз навесні говорили, що нас покоління, яке буде вже до кінця життя будувати, ну, так розбудовувати, воно так воно від будівництва, чи як це сказати? У нас вже нема. І з кожним днем тільки ці слова підтверджуються. Тому що масштаби все більше. Кожен місяць — це кілька років. Кожен місяць — це кілька років відбудови. Ну от і все. Да, і так, це вже років 10 мінімум все це відбудовувати. Якщо не більше. Якщо не більше, тому що є якісь речі, які можна відбудувати досить легко. Мости, там якісь сіті. Це просто інфраструктурні речі. Є гроші, відбудували. Попробуйте відновити Північну Салтівку. От так, як район. Їх треба вже просто передивлятися, як буде виглядати Харків. А люди не хочуть часом переселятися. Там це дуже складні речі, які тільки в Радянському Союзі дуже легко вирішувалися. А ти не хочеш, ти враг народу, пішов на Соловки. І люди мовчали, і треба було, і тому, що приватної власності не було, мовчали собі в тряпочку, де і все. Жили в Києві, будете жити в умовному Макарові, да, пересели, і нічого ти не зробиш. А тут уже ж у нас вроді цивілізоване суспільство, і так уже не виходить. Тому проблем буде дуже багато саме з такими речами. Ну, я думаю, що потрошку Україна. Але ще раз, спочатку треба задавити цього монстра, цю Росію, яка... І бажано, щоб вона розвилась на якомога більше маленьких росіячок, які почнуть себе... Та вони самі себе подавлять. Це правда. Ми ще в очереді стоять будемо. Подождіть, ми перші займали. Хлопці, почекайте. Ми самі. Ні-ні-ні. Це не ваше. Іди сюди, слухай. Типа, чи ти чірка, іди сюди. І погнали. Вони будуть себе їсти, гризти, ламати і все інше. Да, я дуже хочу дивитися, як вони будуть вбивати своїх власних дітей, як вони наших вбивають, мерзота довбана. Чесно, мені цікаво, як з твоєї точки зору, чи є якась хоч одна тупа істота в Україні, яка співпереживає простим русським людям, які страдають? Звісно, є. Що це за тварь? Це люди, вкушені совком абсолютно, як і там. Тобто є... Это все политики, единый народ, гражданская война, вот мы, это братоубийственная война, надо это остановить. Я думаю, что их близко 10%. То есть эти потвори, они есть? Конечно, ну кто же ж наводить, кто же ж... Та вже супутники, я думаю, наводять. Та не тільки. Є ж коригувальники, є ж люди, які здавали сусідів, вбивали сусідів, зараз ушли на окупованих територіях. Значить, подібні є і по всіх інших областях, не треба собі... Це є певний пласт, Homo sovieticus, який абсолютно вкушений совком настільки, совок застряв по самі помідори там, і їх уже не переробити. Вони просто зміняться поколіннями. Вже і навіть їхні діти, вони не такі. От і все. А це, ну, просто, може не 10, може менше зараз. Я думаю, що їх було трошки більше, от було їх десь 10. А зараз, мабуть, все-таки менше. Тому що дуже велика кількість інертної маси, то, що ми називаємо, що могла б жити при будь-якій владі, з ударами конкретно по своїх хатах відчули. Вони поміняли свою позицію. Да, можливо, вони не будуть ніколи активно там проти Росії виступати, це саме, але вони вже відчули, що це ніякий не брат. Це точно. Дай Бог. Да. До речі, ти сказав там про людей, які там туди-сюди. Ну, я не можу не знати, що у пана Руслана в його доробку, напевно, один з таких
найважливіших, якщо так, звісно, можна оцінювати, що важливо, що ні, це він хай сам оцінює, але я маю на увазі, що ну так збоку, то виглядає це один з найцікавіших його activity, як говорять на загніваючому Западі, який все ніяк не загниє чомусь. Да? Це, звичайно, служба розшуку дітей, бо Руслан був одним з тих, хто це засновував ще на початку 2000-х, очолював цю дуже, ну я не знаю, як це називати, як продакшн чи як ініціатива. Вона починалася як продакшн, бо тоді не було громадських організацій ще. Воно починалося як при Магнолії ТВ, як продакшн. Ми робили програми, розвозили по каналах, на Битакава ганяли тут по Києву, розвозили по тим самим. Потім прийшла пора інтернету, нам стало трошки легше. От, а потім створилася громадська організація, тому що треба було залучати ще якихось людей, якихось волонтерів, якихось психологів. Воно переросло просто з програми на телеканалі, величезний проєкт, де є безкоштовна телефонна лінія, де сидять люди, які причому кількома мовами можуть відповідати, які розуміють, що робити в той чи іншій ситуації, якщо зникла дитина. Тому що з лютого цифри просто катастрофічні. Це просто катастрофа. Ми досі не знаємо, десь близько 2000 дітей взагалі ніякої інформації. Знаємо, що десятки тисяч вивезених в Росію. Просто знаємо, що вони вивезені. Ну, тобто там страшні цифри. Якщо по кожному розбирати, це просто. Вони ж робили що? Я ж спеціально їздив на Харківщину під самий кордон, там в ті регіони, які швидко опинилися в окупації, певний час там були. Вони що робили? Вони просунули скільки могли. Тут іде лінія зіткнення, іде війна. А ті, що наші оказалися в тилу, вони ходили там і розказали, так, ну, треба дітей оберігати. Ми забираємо ваших дітей в піонерські лагеря. Ви не хочете сидіти, ну дітей то треба обирати, погибнуть же ж. І вони забирали так, забирали, а потім фактично не віддавали. І багато людей мали з ними повертатися, уходити. Коли вони зараз уходили, дуже багато батьків, вони ж не кинуть там своїх дітей. А ті вже там почали розказувати, що та, ми вже усиновляти будемо, ми вже там при живих батьках. То ось такий був і розвод, і розводняк мається на увазі, і якесь залякування, і все. І ми маємо розуміти, що коли ти розумієш, що реально може прилетіти в твою хату, ти дитину будеш рятувати в будь-який спосіб. Це нормально. От, були хтось і хотів, давайте до кінця бути чесними, да, там це саме. Але це не значить, що Україна знає точно, де всі ці діти. От, і цим треба займатися. У мене дуже було велике переживання, що нам не вдасться втримати колектив служби розшуку дітей. Він невеличкий, але він згуртований і дуже ми багато вчили молодняк. А молодняк, ми ж розуміємо, це ж не Горовий Руслан Володимирович, який колись вже приїхав в Київ, став там серйозним чуваком, купив собі квартиру в кредит, її виплатив, нарожав дітей, і в нього все хорошо. Це молодняк, який приїхав колись, ось буквально там 5 років тому, 6 років тому, завойовувати Київ і включився в цю гру. На соціальній сфері багато не заробиш, тому це ще й фанатики свого діла. Він на ній ніколи багато не було заробиш. То треба було тоді йти в якусь іншу журналістику. А це таке, ну. І мені було треба їх зберегти, і керівництву Магнолії. Я шукав дуже довго, хто б нам допоміг. На щастя, в нас знайшлася Нова Україна, це така некомерційна організація, яка дуже багато допомагає з Америки. От, я говорив з ними, знайшлися волонтери, вони нас підтримують, дають певну суму для підтримки штанів, для того, щоб ми могли, щоб ці хлопці і дівчата могли працювати, могли худобідно знайти якусь хату. А зараз, слава Богу, можна пошукати фактично не за всі гроші світу. Інколи навіть йдуть на зустрічі, здають просто за квартплату. І такі випадки є. Ми шукали, знаходили, щоб їм було якомога комфортніше, але щоб вони працювали, тому що роботи вистачає. І так сталося, що от нас підтримують, і я в Каліфорнії. Ми навіть під час виступу до мене підходили люди з керівництва цієї Нової України, тисли руку. І це дає мені таку трошки впевненість в завтрашньому дні, тому що роботи вистачає. Роботи вистачає. І я дуже хочу подякувати, зокрема, ТРК «Київ», тому що телеканал один з перших відгукнувся і досі крутить ці програми. Бо що в нас, розумієш, у нас ще і в мене з одним каналом була така абсолютно некрасива історія, коли всі дорослі люди,
Всі все знають. На С починається. Це не важливо, на що починається. Будь-яка реклама, це реклама. Хоч погана, хоч хороша. Поэтому... У нас багато каналів на С, ніхто не зрозуміє. От. На С же ж, так? Да? На С. Всі дорослі люди розуміють, що сидить кучка ентузіастів, умовно, ще тоді було, і кліпає на коленях програму, звичайно, яка підходить, умовно, 20 каналам. Але люди сидять і кажуть, ні. А в нас є там статут, в нас є своя позиція, як треба робити. От ви під нас одних переробіть. Причому, що рейтинг такий дуже серйозний у цього каналу. Але зараз не можна про рейтинг. Слухай, це навіть не про рейтинг. Що, який би не був рейтинг, це їхнє питання. Це про те розуміння, що відбувається, можна, скажу, і про питання форс-мажора. Ти їх просто прорекламуєш. І що б ти не сказав, це все одно буде сприйнято і як реклама. Не дуже треба. Я тобі скажу, дивись, ну, пожалуйста, ну дозволь. У мене до них свої рахунки. Якщо можна, не треба. Не треба. От я хочу, я щоб... три роки працював. Вони-то точно знають, про що мова. А всі інші, я думаю, що... Дуже, ти розумієш, що проблема? Ці свині існують за кошт державного бюджету. От дуже, дуже багато свиней існують за кошт державного бюджету. Я маю на увазі медійному сенсі. От, я не хотів би... От дивись, чи ти софіст, так? Ні, я про те, що коли людина хоче щось зробити, форс-мажор, вона бере і робить. І неважливо як. А коли людина не хоче, вона тобі придумає мільярд варіантів, як викрутити тобі руки, щоб ти зрештою здався і все. І вони знайдуть собі прибічників, які будуть казати, а що вам там важко, там ото-ото переробити. Не треба. Треба, я завжди казав, що якщо воно не влазить, то не сунь його туди. Ну, да. Нема ніякого смисла. Всунь поруч, отам влізе, буде нормально, і нормально собі там воно приживеться. Тому замість воювати там з одним ЗМІ, краще за цей час підключити 5-6 інших, і все. І воно закрутиться, і буде більше толку, ніж битися за тих, хто з тобою не хоче мати справу. Але вони, звісно, не зрозуміли мене. Вони не зрозуміли, хоча я намагався пояснити це. Ну, і не треба. І не треба. Хай воно... Тут навіть не в тому, що, знаєш, от час все розставить по місцям. Ніхто нічого не розставляє. Ніхто ні за що не відповідає в цій країні. Всім на все. Поміняється ще раз керівництво, ще раз потім керівництво поміняється. Поміняються наглядові ради, поміняється все, що завгодно, всі будуть опять получати бабло, і все буде нормально. Ну, подивіться на інший канал, вони розказували, що вони Донбас намагалися його... Я не знаю, що вони намагалися з ним робити з допомогою російського язика, з Донбасом, як вони намагалися говорити. Це стільки... Дурдом ти маєш на увазі? Ну, був канал і якийсь інший. Ну, дивіться, що? Що? А тепер все? А купа людей осталась без роботи, а ті... Та ти... Слухай, все, що з державою, там куча цікавих персонажів, які завжди прилипають там, де можна заробити копійку, і це неважливо там, патріотичні у них погляди чи не патріотичні у них погляди, просто just a business. Я все більше радію з того і дякую Богові і тим людям, які колись вкрали в мене телевізор. От я, напевно, тільки заради тебе не буду називати цей засіб масової інформації. Не треба, бо що це буде реклама, я не хочу. Не, просто у мене до них своє ставлення. О, а ти і десь окремо. Щоб ми в одному ефірі зі службою розшуку дітей це не згадували, повидло. Хай це буде на їх совісті, але ці люди, просто коли вони черговий раз будуть розказувати про те, які вони віддані якимсь принципам, як вони працюють для блага всіх людей. Так не працює. Форс-мажор є форс-мажор. І всі ми це розуміємо. Ми сидимо з тобою, прийшли сьогодні, ракети. Ми могли, ну що, не приходити, пішли? Легко. Я міг сказати, повне право. Ну, сорі, або я подзвонив, сказав. Повітряна тривога, я боюся. Ми ж виходимо чомусь на роботу. Тому форс-мажор, по що це треба робити? Тому що люди нас слухають зараз на радіо, розумієш? Люди, ну там на телебаченні люди нас зараз дивляться, да? А на радіо люди нас сидять, зараз слухають. Я знаю, просто мені десятки, сотні людей пишуть, у яких, наприклад, немає, пропало світло. У них от стоїть типу, просто от радіо. Я не маю права не вийти на роботу. Ти відчуваєш відповідальність? Звичайно, це моя робота, яка може і не робити. І отут уже неважливо. Тобто, розумієш, я прийшов отак в шапці, а ти кажеш, ні, зніми шапку, іначе ми писати не будемо, розумієш? Оце ж такий підхід. Або телефон перед, знаєш? От ці маніпуляції. Або штани у тебе не такі. Значить, тобі пасує. Хорошо мені, так? Ти знаєш, прям вообще. Циган, так? Циган. Що це циган? Я би, звісно, сказав, що якоюсь кустурицею запахло, але кустуриця такий ублюдок зараз. Запахло. Ну, просто запахло. Ні, так треба ті самі, як оцей фільм був? Снетч. Да.
Ми ірландські цигани. Та вон я дивився в суботу цього ірландського цигана Тайсона Ф'юрі. На усіка грав там. Слухай, оце знаєш, що мене ще цікаво? Мене взагалі вибило оці всі спортивні речі. Скажи, я взагалі не цікаво. Взагалі не просто не цікаво. Я не можу чемпіонат світу дивитися по футболу вперше в житті. Я це включаю і думаю, а чому це має мене взагалі цікавити? От чому? У мене нема даже бажання десь його включити. Ну, мало того, що його нема де включити. Я за поляків вчора включити. Але в теорії, то я міг би, якби я хотів, то знайти там і бокс, да, там, і да. Телевізор. Якби хотів, то нашов би. Ну, свиня грязь знає, це ж нормально. От. Але воно настільки далеко, я навіть повипадав із українського контексту. Я, от у мене, я настільки все це порубав, що є речі, які я необхідно мені знати. Повітряні тривоги, карта бойових дій. Да, і там ще там певні мої там ті самі. Я все інше повиключав. Мені не цікаво дивитися ці розглагольствування, хто там що опять яку соплю витягнув з носа і розматує, розказує як експерт і ще щось. Бо вже показала практика, що це абсолютно не працює. Не працює, тому що це, ну, це просто працює тільки в голові оратора. На жаль. От. Знову ж таки, по телеку особо нема чого дивитися, тому що один марафон, умовно, ну, умовно. 2-3 канали цього там подачі інформації, один центральний і кілька там тих самих. Ну, Радянський Союз прямо. Да, не дуже є смисла. З одного боку, я розумію, не можна прогодувати стільки людей. І по, а з іншого боку, час від часу через це повикидали професіоналів, а тим, хто більш лояльний, більш такий гнучкий, гибкий, з таким обхватом, можливо, там стався. І таке може бути. Ну, це ж телебачення. Ми що, ми ж прекрасно з тобою знаємо, як воно працює. Та! Ти що? Я тому у мене нема ніяких ілюзій на це і ніколи не було щодо телебачення. Ну, це 100%. Дивись, я от, ну, так на закінчення нашої бесіди хотів. Все, виганяєш про телебачення, ну, сказав. Все, я поняв. Да, мені просто в вухо кричать: "Все, убирай товари Вова! Що ви ще таке говорите? Заканчуйте тему, скільки можна?" Правда, в мене вуха нема, але менше з тим. А чому тобі по-російськи кричали? А потому что правильный редактор, он же всегда говорит по-русски. И главное, всегда надо включить хорошего русского, потому что вот эти, знаете, украинцы, они, конечно, все понимают, но вот, например, как у вот Пиантковского включи, он же нормально все пояснит. А пояснит-то у него же, наверное, эти инсайды-то есть, понимаете? Ну, в конце-то концов, да. Ну, акцент у тебя хороший такой. Можно в шоу Довгоносики с тобой выступать бы. Стилы, да, вдвох. Я завжди был, знаешь, кибератым. До речі, включіть п'яту камеру! Друзі, нема п'ятої камери! Ти ж був в знімальній групі. Я ж не був в знімальній групі, то я був в тих самих, бігав час від часу туди, на масовки. Я нікуди не був, ти що? Там такі монстри були, Віктор Андрієнко, ти ж що? Звізда всій жизні. Далеко від мене, я з ним іноді бачу. Так, я знаю, мені докладують, каже, бачили Андрієнко. Він дуже крутий. Він дуже класний. Так, і... Так от, ладно, давай повернемось до суті, бо ми так можемо довго теревенити. Скажи мені, будь ласка, от такий момент, ну, так підсумування. От скажи, будь ласка, з твоєї точки зору, я постійно тобі задаю це питання, ну, во всіх наших з тобою розмовах, але, ну, воно ж цікаво в динаміці слідкувати, як твоя точка зору міняється. От якими стають українці через цю війну? Що ти бачиш, що ти передбачаєш, в них може з'явитися і так далі? От що це? Їх волонтер, як людина, причому волонтер все-таки не... В першу чергу, не тільки військовий, тобто, розумієш, ну, коли ти маєш справу з військовими, це одне, то ж армія, це понятно, це теж кращі представники, але це той самий народ, який є. А от ти спілкуєшся дуже багато з тими людьми, якими мало хто спілкується. От, наприклад, з людьми в Мощуні там, чи ще десь. От що ти бачиш? Це дуже цікаво. Ми зараз проходимо, як на мене, період такого цивілізованого. Тому що з одного боку людина не може жити весь час в напрузі, так. З іншого вона вже не просто знає, а розуміє правила. І тому такий цинізм певний вставлений до якихось речей присутній. Може це і вирости в щось інше. Тому що мені здається, там де холодний розрахунок, певний цинізм, Там більше правди і ефективності, да. Я думаю, що от якраз ми десь там дорослішаємо, да. Тобто ми перестаємо бути. У мене було, знаєш, таке постійне враження, і це цілком логічно, що українці
ну, в новому форматі. Ми дуже давня нація, звичайно, але нам же ж постійно відрубали голову. Ну, розумієш? Так. І що ми от якісь як підлітки, от тінейджери. Ну, от, бачиш, значить ми говоримо про... От я бачу дорослішані, да. Ну, звісно, що є певний... Певна кількість людей, які зразу подорослі, що я беру військових там і ті, це само собою, да. Але і підтягується і вся країна. Підтягується вся країна. Я просто бачу, як говорять. Я там от сьогодні мені дзвонила там на бабуся, яка їде на похорон свого там зятя, загинув під Бахмутом. Да. Але вона говорить не з уже з позиції, вона говорить нормальними, людськими. От знаєте, як військова бабуся, я не знаю, це правильно сформулювати. Вона говорить, що да, ця людина, прекрасна людина, загинула, що ми жили. Я поїду завтра, віддам шану. Це зовсім інші посили, які ще були. Які ще були там 3-4 місяці тому, коли ми там останній раз зустрічалися, говорили, ще була така оу-оу-оу-оу. Зараз мені здається, що менше завивань і більше конкретики. Холодний. Це не значить, да, це не значить, що не болить. Болить, але... Це значить, що болить, але ти вже намагаєшся це якось правильно направити, цю біль. Цей біль. Не просто його розлить на всіх, а намагатися якось навіть в умовах цього болю якось робити щось, щоб допомагало уникнути його іншим, або собі стало легше, або якось так. Дуже цікаво. Ростем, дуже цікаво. Ну дай Бог, українцям треба нарешті подорослішати, якщо ми хочемо вижити. Інших варіантів у нас немає, друзі. Це треба дуже чітко розуміти. І дороги назад у нас немає. Я думаю, ці вже всі прекрасно розуміють, що таке. Руслан Горовий, волонтер, письменник, телеведучий. Припиниш, скільки ж можна. Ну, я там цей, опять там, весь твій... Простиню цю. Він простиня, знаєш, як этот, на грудях, знаєш, іконостас, да? І на груді ще такі, знаєш, набито шоу, довго носики. Та-та-та-та-та. Ні, там не так, там було... Ладно, там мій улюблений момент, що в Довгоносиках, це був, звісно, коли в кінці починалася Валілова, і літав оператор, і всіх посипав зверху мукою. Це прям під пісню «Tutti Frutti». Це було чудово. Це ще раз був омаж любові до Віктора Андрієнка і шоу «Довгоносики». Дякую тобі дуже, друге, що знайшов. Руслан Горовий, побачимось, почуємось.